Події і коментарі в програмі «Крапки над І». Вітаю вас, я Тетяна Мілякіна. Рада оборони області, нова книга про Майдан, гаряча пора для аграріїв. Ці і не тільки теми ми порушимо сьогодні під час нашого ефіру. Ну а зараз стисло про події тижня, що минає, в інформаційному калейдоскопі. Понеділок, 15 червня, акцією «Краплина крові рятує життя» відзначили День донора у Миколаєві. Волонтери, громадські активісти, чиновники, працівники великих підприємств здали кров для поранених військовослужбовців. У Вознесенському районі новий керівник Наталя Баланюк. Серед важливих завдань очільника – боротьба з корупцією, реалізація реформ в рамках децентралізації, соціальний захист громадян. Посилення контролю за рухом великовантажного транспорту по автошляхах області – таке завдання поставлено перед правоохоронцями головою облдержадміністрації на спеціальній нараді. Вівторок, 16 червня, в Миколаївському районі відбувся День поля. Технології вирощування зернових культур вивчали на дослідному полі Миколаївського національного аграрного університету. Облдержадміністрація, компанія PepsiCo, представлена в Україні товариством «Сандора», підписали меморандум про взаєморозуміння, що передбачає партнерство в сфері екології. Жителі Миколаївської області стали менше споживати газу через його високу вартість. Відтак зросла і кількість боржників. Про це йшлося під час прес-конференції в правлінні «Миколаївгазу». Протягом 3 днів визначали кращих серед учасників фінального етапу спартакіади «Повір у себе» серед дітей-інвалідів, присвяченої 24-й річниці Незалежності України. Народний жіночий академічний хор імені Світлани Фоміних Миколаївського коледжу культури та мистецтв повернувся з Німеччини з конкурсу камерних хорів, де посів 2-е місце і отримав спеціальний приз. Середа, 17 червня. 30 миколаївських правоохоронців вирушили після відпустки на схід, а в рамках ротації з Луганщини повернулися бійці батальйону міліції особливого призначення. В Миколаєві на базі навчального центру Військово-морських сил України розпочали тренування 60 контрактників. Дню медичного працівника були присвячені урочисті збори. Кращі медики Миколаївщини отримали нагороди за сумлінну працю. Четвер, 18 червня. Інструкторам Товариства сприяння оборони України та Козацької громади регіону за допомогу у навчанні 11-го стрілецького батальйону тероборони подякували військовослужбовці Збройних сил України. Положення про проведення громадських слухань в Миколаєві не набрало потрібної кількості голосів на 48-й сесії Миколаївської міської ради. Депутати відкоригували бюджет міста, також звернули увагу міліції на сплеск металевого вандалізму, сперечалися щодо питань житлово-комунального господарства. В Миколаївській області злочинність зросла на 1/3, проте відсоток розкриття залишається високим. Про це під час прес-конференції повідомив прокурор області В'ячеслав Кривов'яз. Чим зацікавити маленького читача та як витримати конкуренцію з інтернетом, йшлося на міжрегіональному ярмарку бібліотечних інновацій. Миколаївські волонтери організували для родин військових, учасників АТО, які не повернулися зі Сходу, і тих, хто зараз перебуває там, безкоштовний відпочинок в Очакові. П'ятниця, 19 червня. Сільські громади потребують рівноправ'я в оподаткуванні. Таку думку висловили голови сільських рад під час зустрічі з експертами Офісу реформ у Новому Бузі. У Миколаївській області створено консультативно-дорадчий орган Раду регіонального розвитку. До її складу увійшли представники органів місцевого самоврядування, підприємництва, керівники районів та міст області. У Коблевому розпочався перший всеукраїнський чемпіонат із художньої гімнастики «Україночка». Завітали 360 дівчат із кожного регіону України. Субота, 20 червня. Партія «Солідарність» блоку Петра Порошенка офіційно презентована в Миколаєві. Нова поліцила має офіс, громадську приймальню та офіційну доктрину, спрямовану на реалізацію реформ та підтримку європейського вектору України. Літній кінопоказ у Миколаєві. Затятим кіноманам показували фільм про Крим російської журналістки Інни Денисової. День бігу в обласному центрі. На центральній площі міста зібралися 500 шанувальників здорового способу життя. У п'ятницю в Очакові відбулося виїзне засідання Ради оборони Миколаївщини. Будівництво фортифікаційних споруд, захист і оборона області. Посилення контрольно-пропускної системи, часткова мобілізація і виявлення фактів корупції. А також попередження диверсії і провокації з боку російських спецслужб ЛНР та ДНР. Ці питання були в центрі уваги шанованого зібрання. Миколаївська область – форпост на півдні України, а Очаків – стратегічно важливі південні морські ворота.
Особливий період, а це стадія неоголошеної війни, потребує особливого підходу і негайного розв'язання цих питань. Наскільки готові всі відповідні структури, почув Денис Іванов. Від попередньої зустрічі у форматі Ради оборони минуло півроку. У січні керівником області були поставлені конкретні завдання щодо забезпечення громадсько-територіального захисту регіону. В Очакові підсумували – угоди соціального партнерства між райдержадміністраціями та підприємствами укладаються. Налагоджується співпраця влади, військових та волонтерів. Ведеться робота із громадськістю та відпрацьовуються системи сповіщення, хоча і дуже повільно. Призиваю всіх вас більш плотно співпрацювати з громадськими організаціями. И иметь контакт с людьми. Уже на следующей неделе мы начинаем строительство фортификационных сооружений на блокпостах. Це дозволить представникам Державтоінспекції покращити перевірку транспорту, військовим посилити контроль за закріпленими ділянками та, що найголовніше, вдосконалити системи оповіщення громадськості, адже кожна із таких споруд буде обладнана надійними системами комунікацій. З 5 по 12 травня на території області були проведені повномасштабні командно-штабні навчання із територіальної оборони. Від вооружених сил Ніколаївський обласний воєнний комісаріат, 11-й віддільний стрілковий батальйон, Ніколаївський зональний відділ воєнної служби правопорядку. Від управління Міністерства внутрішніх справ області, Головне управління МВД в Ніколаївській області, управління ГАІ МВД в Ніколаївській області, управління Государственной службы охраны при МВД. От Национальной гвардии 19-й полк охраны общественного порядка, 19-й отдельный батальон Национальной гвардии. І це далеко не повний перелік підрозділів, які брали участь у навчаннях. Своєрідним військовим хрещенням вони стали для новоствореного 11-го стрілецького батальйону. За одну добу до лав підрозділу записалося майже 500 кадрових військових. А навчання в умовах наближених до бойових допомогли хлопцям почати діяти як злагоджений механізм. Обучення проходило у нас практично круглосуточно. Потому что боевая, вернее, ситуация в районе боевых действий этого требовала. Были растяжки, были мины, было много стрельбы. И в результате личный состав батальона научился элементарным правилам поведения во время боя. До 20 липня мають відбутися командно-штабні навчання в районах і містах області, а кожен керівник повинен володіти зброєю, знати основи військової справи, мати чіткий план дій під час надзвичайної ситуації. Саме вони відповідальні за тероборону на місцях. Ще одне питання – часткова мобілізація. За підсумками чергової хвилі, в області тисячі військовозобов'язаних ухиляються від походів до військоматів. А це неодмінно пов'язано з розквітом корупції. Шокує кількість непридатних до служби за висновками медкомісії. Губернатор звертає на це увагу міліції, прокуратури та СБУ. В Очакові члени Ради оборони відвідали військову частину, де дислокуються підводні диверсанти. За останні місяці силами волонтерів вдалося значно покращити матеріально-технічну базу підрозділу. Хоча стороння допомога зайвою не буде. Зараз 132 військових мешкають у наметах через аварійний стан казарм. Все сьогодні держиться, звісно ж, і на державі, на фінансуванні, але в першу чергу це на ребятах і патріотизмі. От цих офіцерів і солдат, які сьогодні служать. Троє – це на волонтерах, які сьогодні оказують велику підтримку. Денис Іванов, Антон Небісь. Спеціально для інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над І». Це програма «Крапки над І». Ми продовжуємо. За останній рік в Україні з'явилася особлива категорія людей, яка потребує соціального захисту. Це військовослужбовці, демобілізовані учасники АТО, сім'ї загиблих. І у нас в студії гість Сергій Танасов, голова громадського об'єднання «Спілка військовослужбовців». І зараз, власне, ми будемо говорити про питання допомоги, адже на цьому тижні, Сергій, ви були учасником цієї наради в облдержадміністрації, де, власне, і порушувалося питання реабілітації, адаптації, соціального захисту. А наскільки зараз самі військовослужбовці знають, скільки їм за законом вони мають цих пільг? 90% наверное, просто не знают о них. Ну, что-то, что где-то когда-то услышали. Вот, в основном эту информацию лучше черпать самим откуда-то. Со стороны областной рады был хороший поступок. Они распечатали довідники, которые раздали во все военкоматы. И теперь ребята, которые будут приходить становиться на учет,
будут получать по одному экземпляру на руки. И там, в принципе, все популярно расписано. Следующим шагом это будет создание Рады ветеранов АТО при облдержадміністрації. Также есть много громадских объединений, которые помогают, в частности, мы, то консультируем и семьи, в которых часто звонят люди, спрашивают. Какие основные проблемы? Вот вам, как керівнику громадской организации, звертаются, напевно, військовослужбовці. Какие проблемы основные? Коммуналка. По лечению вопросы часто возникают, по реабилитации много вопросов. Вот. Державная программа уже есть, да, ее как бы пытаются воплотить в реальность, но она еще пока не накатана. Вот. И мы стараемся больше через волонтерские организации. Есть ряд санаториев, которые принимают бесплатно участников АТО. Единственное, что с ними надо собеседование сделать, ну, поговорить с человеком, знаете, оценить его адекватность, чтобы там, международный санаторий, да, какой-то в Украине, если он его примет, чтобы это не было... Так, зрозуміло, людина пройшла горнило війни, звичайно. Да, різні. І щоб, ні, я не к тому веду, щоб це не був там, завищений від алкоголя, або від чого-то другого чоловіка. Щоб він, якщо цей вопрос стане ребром, то його спочатку, звісно, краще з психологами, щоб чоловік поработав, немножко акліматизувався, і тоді вже дуже хороший санаторій можемо предоставити. Скажіть, будь ласка, оце від незнання того, що самі військовослужбовці не знають, ці проблеми виникають? Та і не всі окружаючі, навіть, видите, от був вопрос там поднят один мужчина, там замвоєнкома, кажеться, з Первомайська, що навіть в соцслужбі не всі льготи знають. Ну, було таке, да? Ну, да, це проблема кадрів. Люди не сталкивались в такому об'ємі з цим. Крайні, хто з цим столкнулися, це були афганці, правильно? И те люди, которые с ними работали, уже давным-давно на пенсии. И сейчас молодое поколение, которое пришло, ну, знаете, как юристы, вот они не все вопросы готовы вам ответить. Вот есть профильные направления. Вот и сейчас вот акцент большой делается на именно на профильном направлении по захисту ветеранов войны. Ну і наша знімальна група, ми, власне, зверталися до вас за коментарем на минулому тижні. Приклад, Миколаївський міський автовокзал, не надання права на пільгове перевезення. Там же ще є багато нюансів. Кожен відталкується від закону. Як мені це одна жінка, цікаво, сказала, по большому счету, якщо розбиратися по законодательству, армія ж не може воювати внутрі країни. Ну, в принципі, так. Да. Этим должны кто заниматься? Служба безопасности Украины. Так если вы воюете здесь, почему тогда автоперевозчики до такой степени так старательно пытаются делать все согласно законодательству? Надо да, тоже на что-то глаза закрывать. Потому что если они не будут возить ребят, не выйдут в их положение, что еще не все документы готовы. Это долгая процедура получения статуса участника боевых действий. Вот. Это длительная реально процедура. Вот. Если они не будут им помогать, то ребята один раз, второй, третий, никто не поедет на фронт с отпуска, с очередного, прорвут какую-то часть обороны и пойдут дальше. Тут надо себе отчет немножко отдавать. Кто патриот и кто просто коммерсант. Это два разных человека. Вы как громадское объединение, в чем бачите вы решение развязания этих проблем? Оно уже было. Вот. Замгубернатора Романчук собрал всех автоперевозчиков, с ними был откровенный разговор и убедительно, скажем так, попросил, и они согласились, что больше этот вопрос не поднимался. И от волонтеров, да, которым сразу позвонили, и они там начали разбираться в этом недоумении, да, почему ребятам по справке, не по корочке, которая положена, изначального законодательства, положен документ, удостоверяющий права на льготы. А у них были лишь бумаги, что они действительно есть участниками АТО, с печатями. Автовокзал, видите, не захотел в это поверить, да. Вот. И волонтеры, если уже начали разбираться, то, дабы не было таких казусов, я считаю, что будет правильно, если там будет какой-то уголок, где будет представитель
какой-нибудь волонтерской организации, пусть они друг друга меняют, будут контролировать процесс выдачи билетов, чтобы ребята с АТО подходили, могли у них какие-то вопросы задать, да, проконсультироваться. Пусть у них будет какая-то литература, довидники, и они смогут это там раздавать. Это будет целенаправленно тем людям, которые едут туда или возвращаются оттуда. А те, которые возвращаются оттуда, они, если сами не сочтут нужно прочитать, то, скорее всего, их жены, мамы зададутся этим вопросом и прочитают. А если не еду туда, то на досугі там хтось теж візьме цю книгу і теж почитає. Я вам дякую. Тема актуальна. Я думаю, час нашої програми не дозволяє більше, на жаль, спілкуватися. Але я вас запрошую і подальше в наша програма брати участь і розказувати військовослужбовцям про ті пільги, про ті проблемні питання, які виникають. Дякую. Да. На все добре. До свидання. Перевищення службових повноважень, застосування фізичної сили до мирних громадян. На цьому тижні в Центральному районному суді Миколаєва було зачитано обвинувальний акт щодо розгону Миколаївського Євромайдану 22 листопада 2013 року. Підозрюється колишній начальник міського управління міліції Олег Шевчук. Прокуратура зробила висновок, що він особисто керував правоохоронцями під час демонтажу наметів євроактивістів. Досудове розслідування проводилося за статтею 365 Кримінального кодексу, яка передбачає санкції позбавлення волі від 3 до 8 років. Це, так би мовити, перші ластівки у розслідуваннях щодо перешкоджання реалізації права на мирні зібрання. А за словами прокурора області, відкрито і ряд карних справ по відношенню до колишніх керівників Миколаївщини, в рамках яких зараз проводяться слідчі дії. Ну і не надто швидко просувається розслідування щодо подій на Київському Євромайдані 2013-2014 років. Як планували і здійснили розгін студентів? Хто винен у сотнях смертях? Що відбувалося у владних кулуарах? Відома українська журналістка Соня Кошкіна встигла за цей час зробити власне розслідування і випустила книгу щодо подій Революції Гідності. Книга називається «Майдан. Нерозказана історія». На цьому тижні вона презентувала її особисто у Миколаєві. Моя колега Олена Міщенко поцікавилася змістом нового видання. Події осені 2013 та зими 2014 років ще тривалий час цікавитимуть слідчі органи, істориків та публіцистів. Книга Соні Кошкіної «Майдан. Нерозказана історія», де розповідається одна з кількох версій, чому сталося саме так, та що слугувала перед історією сучасної ситуації в Україні, лише одна з багатьох. Написана за рік після Майдану, складається з чотирьох частин, скомпонованих за хронологією, і є спробою дати відповіді на питання, як планували і здійснювали розгін студентів, хто готував бійню на Банковій 1 грудня і спробу розгону Майдану 10 грудня, який наказ отримали снайпери, виведені на позиції ще 14 лютого тощо. Хоча автор називає розслідуванням, проте левову частку написаного становлять інтерв'ю. Це і учасники Майдану, прості кияни, студенти, а також відомі політики Олександр Турчинов, Петро Порошенко, Рінат Ахметов. Їхні спогади відтворюють картину подій з листопада 2013 по лютий 2014 років. Деякі розповіді суперечливі, однак і вони мають право бути почутими і прочитаними. Уже на сегодняшний день написано, издано много всего о Майдане. Я уверена, что написано и сказано будет еще больше, потому что Майдан заслуживает этого, и люди, простые герои Майдана этого заслуживают. Здебільшого засоби масової інформації описували події безпосередньо на Майдані. А от що відбувалось у владних кабінетах, за столами переговорів, про це пересічному громадянину майже не розповідалось. Что происходило на Банковой, кому какие приказы отдавались, какие приказы отдавались конкретно силовикам, как те реагировали, как вели себя олигархи, близкий круг Януковича, все ли там было однозначно. Вот этого всего мы не знали, хотя эти события напрямую влияли на исход Майдана. Автор намагалася бути об'єктивною, однак не утрималась від оцінки дій деяких персонажів своєї книги. Під час презентації миколаївські журналісти почули дещо неочікувану оцінку з боку Соні Кошкіної діяльності доволі одіозної персони – колишнього глави адміністрації президента Віктора Януковича Сергія Льовочкіна. Знаєте, є така фраза «Вовремя предать – це не предать, а предвидеть». Ось це про Сергія Владимировича. Він
очень вовремя почувствовал, что Виктор Янукович теряет свои позиции, и очень вовремя попытался от него дистанцироваться. У него с самого начала из этого ничего не получилось. Он действительно написал заявление, он действительно не имеет никакого отношения к разгону студентов, его организовывал Клюев. Он был одним из архитекторов этой системы. Это человек, который с Виктором Януковичем прошел все, вообще от А и до Я, с того момента, когда Виктор Янукович появился в Києві. Неоднозначно можна ставитись і до критерію відбору героїв інтерв'ю. Наприклад, автор і не намагалась поспілкуватись з Віктором Януковичем, проте приділила увагу його сину Олександру, зазначивши, що саме він віддавав накази про напад силовиків на майданівців. Хтось може розкритикувати київську журналістку, а дехто з нею погодитись. Принаймні, книга вже зацікавила громадськість. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, крапки над «і». Гаряча пора для українських аграріїв – незабаром жнива. На цьому тижні на відомому на Жовтневщині підприємстві «Золотий колос» відбувся День поля. Про його особливості в матеріалі Олександра Молодцова. Товариство «Золотий колос» – знаний на Миколаївщині виробник якісного насіннєвого матеріалу, який вирощує передові і вже добре відомі сорти і гібриди пшениці, ячменю, соняшника, кукурудзи, ріпаку та інших популярних культур. День поля, організований підприємством, вже 12-й. Традиційне свято як для працівників товариства, так і для гостей заходу, представників провідних селекційних центрів України, зарубіжних партнерів і миколаївських аграріїв. На подвір'ї товариства – міні-виставка сільгосптехніки та супутніх матеріалів. Гості заходу мали час для спілкування з експертами, але основна частина свята – в полі. Є на що подивитися. На демонстраційному полігоні підприємства з дотриманням усіх агротехнічних вимог було висіяно 24 культури на 176 ділянках. Одеська селекція, Херсонська селекція, Кривоградська селекція тут є також. Це наші типово південні сорти, типово південна група. Але тут підібрані сорти Інституту землеробства Чабани і Миронівського пшениць. В них теж є сорти степного екотипу. Тут підібрані більш степняки, будемо говорити так. Гості заходу та партнери отримали нагоду на власні очі побачити, як поводить себе на одному фоні той чи інший сорт чи гібрид. Отримати коментарі безпосередньо від авторів і, зрештою, визначитися з придбанням насіння того чи іншого сорту. Примітно, що всі представлені на демонстраційних ділянках сорти вітчизняної селекції. На дослідному полі підприємства «Золотий колос» нині вирощується 77 різних сортів пшениці, різної селекції, різних властивостей. Але поєднує те, що всі вони більш-менш стійкі до південних посушливих умов. Біля кожної дослідної ділянки – зупинка. Автори сорту презентували свою роботу, розповідали про особливості сорту, ділилися порадами з догляду та підживлення. Аграрії, гості Дня поля, отримали фахову інформацію. Екскурсія винятково інформативна. Густота, удобрення, защита і всі інші елементи технології однакові. А от сорт ми хочемо побачити, як той чи інший сорт веде себе на даному участку в нашій зоні. Сільхозпроизводители имеют возможность задать вопросы непосредственно авторам сорта, когда лучше садить, как оно себя ведет и так далее и тому подобное. То есть есть чего сравнить, есть что выбрать. Після візиту на дослідний полігон товариства «Золотий колос» час для невеликого науково-практичного семінару. Підсумки, обмін досвідом з колегами, вітання від іноземних партнерів. Учасники, представники провідних селекційних центрів України, високо оцінили проведену підприємством роботу. Довгий час ми працюємо з таким добрим господарством, де проходять такі великі заходи, як сьогодні День поля. Сьогодні ми бачили науковий підхід керівника. Ви рекламуєте отечественну селекцію. Ви допомагаєте нашим українським селекціонерам. Сьогодні на полігоні представлено порядка 200 сортів і немає ні одного зарубіжного сорту. На підприємстві потреб зі збутом не відчувають. Вже домовлено про закупівлю чи не половини обсягів насіння, яке ще й не зібране. На сьогоднішній день «Золотий колос» виробляє високоякісний насіннєвий матеріал на замовлення відповідно до потреб сільгосптоваровиробників. У нас є своя семінна лабораторія, тому ми все самі перевіряємо першоначально.
Дальше ми віддаємо на молекулярно-генетичний аналіз Запорізький інститут рослин культур, Харків інститут Юрєва і в Одесу Селену. День поля на підприємстві «Золотий колос» видався насиченим. Побували на дослідному полі, обмінялися досвідом з колегами, показали себе. Підприємство працює стабільно, має резерви для розвитку, має замовлення від іноземних партнерів. І головне, немає жодних проблем з якісним насінням. Олександр Молодцов, Юрій Руденко. Спеціально для програми «Крапки над і». 21 червня відзначається в Україні День медика. І без людей цієї професії, зрозуміло, неможливе життя існування будь-якої громади – сільської, міської, селищної. Про відповідальність, про подальший розвиток медичної галузі нашої області ми зараз будемо говорити з гостем нашої студії. Я хочу представити Маргарита Капуста, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Вітаю вас, пані Маргарита. Дякую. Перше таке питання особисто. Скільки ви років в медицині і не жалкуєте про свій вибір? Скільки ви років працюєте? Працюю з 85-го року, як закінчила інтернатуру. 30 років буде в серпні. Я не шкодую, що вибрала таку стезю. І просто в іншій спеціальності я себе не уявляю і навіть не можу собі уявити, що я можу займатися якимось іншим ділом, іншим справою, іншою. А що ви для себе головне обрали в цій професії? Ну, я би сказала, що головними такими пріоритетами завжди в моєму і в професійній моїй діяльності це було. На першому місці стало милосердя, на другому – це максимально професіональні якості мої. Тому що я розуміла, що я живу в районному центрі і я маю нічим не поступатися обласному рівню лікарям. Тому я завжди працювала над собою і вважаю, що це потрібно всім лікарям. Аби в сільській місцевості також не має значення. Не має значення. Зараз у нас скільки засобів підвищення своєї кваліфікації, свого рівня, що просто було б бажання. Далі давайте поговоримо про основні напрямки, які сьогодні ставить перед медичною галузю, які вимоги і потреби сьогодення. Звичайно, складний період ми знаходимося, і наше суспільство, наша держава. І все ж таки, основні акценти, напрямки і терміни реалізації. Хочу зазначити, що я з вами згодна, в буремні часи живемо, але що ми обрали такі часи. І дуже хочеться сподіватися, що вони найближчими роками закінчаться. Але для того, щоб реформувати нашу галузь, ми маємо спочатку розпочати і завершити територіальну реформу для того, щоб кожна громада мала свої ФАПи, щоб кожна громада мала свої амбулаторії сімейного типу. Про другий і третій рівень зараз ми навіть не будемо торкатися, тому що це буде все залежати від тої моделі, за якою ми будемо реформувати охорону здоров'я. Тому я сподіваюся, що адміністративно-територіальна реформа, в найскорішому майбутньому вона буде проведена, і тоді вже ми можемо більш конкретно розвивати і свою галузь. Зрозумійте, що потім кожна громада буде вирішувати, чи їй мати цей ФАП, чи їй мати цю амбулаторію, чи їй заключати контракт персонально з цим лікарем, чи їх буде влаштовувати інший лікар, який буде більш фаховий. Тому все буде вирішувати люди і громада, які проживають на цій території. Тобто, на вашу думку, реформа децентралізації, реформа медичної галузі співвідносяться в повній мірі і не… Так, вони все одно пов'язані. Вони все одно пов'язані. Навіть, ви розумієте, якщо це буде первинна ланка, вона буде бюджетуватися тою громадою, то тут будуть дуже відповідальні речі, де медики мають мати таку високу планку досить, щоб надавати ту допомогу мешканцям цієї територіальної громади. Кілька років тому ми були свідками того, що розпочиналася реформа. Там було зроблено акцент на первинній ланці. Зараз що нам очікувати? Розумієте,
Колись давно я дивилася по телевізору таку передачу, коли пересічного китайця спитали, як ви відноситесь до Мао Цзедуна. Ця людина сказала, я досить спокійно до нього відношуся. Мене гід не турбує, що він лежить в цьому мавзолеї. Ми не маємо відвернути все те, що ним було запроваджено. Ми маємо взяти звідти раціональне зерно. Тому я не можу сказати, що все так погано було в тій реформі. Друга справа, що вона не мала продовження. І поки що немає. І зрозумійте, що от зараз я трошки поїздила по Україні, я вам хочу зазначити, що я була в пілотних регіонах, де ця реформа максимально впроваджувалася. І хочу зазначити, що у нас навіть набагато більші і фаховіші напрацювання є, ніж в тих пілотних областях, де виділялися великі кошти для цього всього. Тому не можу сказати, що все так погано. Ми маємо взяти звідти раціональне зерно, добавити його тим, що ми вже напрацювали і маємо в своєму досвіді, і просто рухатися далі. Медики не менше чекають реформи, ніж, наприклад, ми, пацієнти, які очікують якісних змін. Так? Да. Медики чекають, і вони запитують, вони постійно турбуються. Дуже часто роздаються дзвінки з периферії про те, що у нас скасовують лікарню, от нашої лікарні не буде, районної лікарні не буде. Ні. Я, будучи на всіх засіданнях, по реформам адміністративно-територіальним реформам, я завжди прошу, не трогайте нашу структуру, не чіпайте. Це потім вирішать громади, що їм потрібно і як потрібно. На сьогоднішній день я рада з того, що ми не скоротили ні одного ФАПа, ні одної амбулаторії лікарської, ні районної лікарні, фактично ні одного ліжка. Я розумію, що іноді в нас бувають такі питання, де не вистачає коштів і на заробітну платню, але то ми знаємо механізми, ми пропонуємо, як з них, з цих негараздів вийти. Пишемо листи на Міністерство охорони здоров'я, що добавте нам, будь ласка, субвенцію або покажете те, або те питання забезпечення. І таким чином виходимо з цих всіх проблем. Наприкінці нашої розмови привітання з професійним святом. Да, я всіх своїх колег, я їх дуже люблю. Хочу привітати з таким значущим професійним святом Днем медичного працівника. Хочу зазначити, що скільки існує людство, скільки існують лікарі, цілителі, інші люди, які допомагають боротися з хворобами, надавати медичну допомогу, якусь іншу допомогу, яка покращує якість життя людини. Тому хочу сказати, що всі лікарі в деякій мірі альтруїсти, тому що за таку заробітну платню, яку вони працюють, то ніде в світі люди так би не працювали із такою віддачею. Тому я хочу їм побажати міцного дуже здоров'я, тому що вони з цим здоров'ям, вони діляться щодня своїми пацієнтами. Хочу побажати їм радості в житті, наснаги, тому що вони також цим всім діляться кожного дня своїми пацієнтами. Ще хочу побажати мира, злагоди і любові в їхніх родинах, тому що вони в цих родинах черпають ту енергетику, яку вони витрачають кожного дня своїми пацієнтами. Хочу також подякувати їм за співпрацю. І я розраховую на цю співпрацю в ході майбутніх реформ. Мені це просто крайне необхідно. Я вам дякую за ваше привітання, за вашу точку зору з приводу майбутніх реформ, то, що чекають і медиків, і нас, пацієнтів. Дякую і сподіваюся на наступні зустрічі в ефірі. Ну, ми продовжуємо наш ефір «Крапок над І» – громадянська позиція лікарів, медики, волонтери. Для героя нашого наступного відеоматеріалу, звичайного миколаївського хірурга, це зовсім не гучні слова. Так сталося, що допомога військовим на сході нашої країни стала способом його життя. Далі Наталя Приходько. Медицина поістині є найшляхетніша з усіх мистецтв, писав колись давньогрецький філософ Гіппократ. Попри різні думки у суспільстві, в разі проблем зі здоров'ям люди йдуть за допомогою до лікарів. Останні ж, даючи клятву Гіппократа, знають на власному досвіді ціну життю та здоров'ю. Знайомтесь, Дмитро Бачинський, лікар-хірург з активною громадською позицією. Обрати майбутню професію чоловіка надихнув особистий приклад батька. З маличкою я дивився на нього і завжди хотів бути таким, як він.
І все. І в мене, я пам'ятаю, як в дитинстві навіть хлопці з двора, там, з одного класу, називали мене завжди або хірург, або доктор. Саме тепер так Дмитра називають колеги по роботі та пацієнти. Ось вже впродовж 8 років, день у день, взявши в руки скальпель, він допомагає людям здолати хворобу та повернутись до повноцінного життя. Питають, чи все добре, можливо так, чи пройшла успішна операція і також, можливо, слова вдячності. А це, повірте, це найбільша подяка лікарю від пацієнта. Допомагати людям в будь-якій ситуації – життєве кредо молодого лікаря. Коли на Сході почалися бойові дії, без роздумів наш герой долучається до волонтерської справи та їде на передову. Везе військовослужбовцям медикаменти, харчі, спецодяг. Допомагає і місцевому населенню. І досі під враженням від відвідин тамтешніх дитячих інтернатних закладів. Як в десантників говорять, ніхто крім нас. Ну, розумієте, це моє бажання, чисто бажання було від душі. І поїздка в зону АТО також, це також була як зрозуміння для, зрозуміти для себе саме ту ситуацію, яка зараз відбувається у нас в Україні. Можливо, є багато, неможливо, а точно є багато і було багато питань на той час, чому, для чого це і хто від цього виграє, і, звичайно, це. Волонтерська діяльність, ну, можливо, тому що, ну, я займаюся, що така професія в мене – допомагати людям, розумієте? І коли ти допомагаєш і ти бачиш якийсь результат від того, тоді ти отримуєш моральне дуже задоволення від того. І коли ти допомагаєш не тільки хворим, а й хлопцям, тому що вони роблять по великому мир на нашій території, на цій території, яка не є під назвою зона АТО. Життя вносить свої корективи. І в професії, і по життю головне залишатися людиною. Людиною з великої літери. Нашого героя терміново викликали на операцію. Ось за цими білими дверима він проводить термінове хірургічне втручання. За об'єктивними причинами ми не зможемо бути присутні там. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, спеціально для «Крапок над І». У Миколаєві активісти громадського формування «Кордон» лише за кілька годин виявили 3 незаконних пункти реалізації пального. Після трагедії у Василькові, де на нафтобазі кілька днів вирувала пожежа, київська влада вирішила провести масову перевірку нафтобаз та автозаправних станцій на предмет дотримання правил пожежної безпеки. У Миколаєві десятки тіньових та працюючих з порушенням АЗС. Чи помічає це місцева влада? Розслідування Наталії Чкалової. Корабельний район. Напроти зупинки торговища на проспекті Жовтневий інформаційне табло з цінами на пальне, повз яке невибагливому водієві важко проїхати. Не минають і активісти громадського формування «Кордон». Купують дизельне пальне на 100 гривень. На прохання видати чек здивований заправник відмовляє – чеків тут не видають. Просять хоча б показати документи, які обов'язково мають бути оформлені в куточку споживача. Чоловік виносить ксерокопію сертифікату відповідності на бензин. І більше ніяких документів. Хоча заливав десь пальне. Кордонівці викликають правоохоронців. Задокументували факт, людям не дали чек на приобретений бензин і затребуємо документи на дану автозаправку. Після цього вже буде вже зареєструватися в єдиний реєстр, ну і далі буде проводитися слідчі дії вже. Документи є взагалі на діяльність? Ну, в даний момент взем хозяїв, щоб предоставили. На даний момент не предоставили. А на заправку їдуть і їдуть прихильники дешевизни. Протягом години до бочок під'їхало автівок 10. Попит породжує пропозицію. Попри високу вартість життя, для більшості все навпаки. Попитом користуються ті заправні станції, де пропонують меншу ціну, а якість та походження продукту відходить на другий план. По путі я їду якраз, і одразу перша заправка.
перед этим дороже, а здесь дешевле. Фіскальні чеки на цій та подібних заправках не видають. На них, як правило, відсутній куточок споживача та дозвільні документи на роботу АЗС і ніякої техніки безпеки. У цьому пункті заправки дві цистерни з дизельним пальним та бензином стоять поряд під відкритим небом. Відсутній пожежний щит. І це тільки ті порушення, які можна виявити візуально. Але це ані контролюючі органи, ані споживачів не бентежить. Хоча кажуть. В городе вообще заправок не должно быть. Заправки должны быть на объездных. А у нас и возле садика, и возле больницы, и сплошная бомба. Схожа бомба декілька років працює у Ленінському районі в провулку Внутрішньоквартальний. В 50 метрах від міжміського автовокзалу та 100 метрах від газорозподільного вузла. Поряд підприємства, житлові будинки і ще одна автозаправна станція. Проводилася незаконна продажа топлива. Без соответствующих документов на саму заправку, без кассового аппарата, без каких-либо чеков, без ничего. С нарушениями полностью, нарушения всей техники безопасности, не имеется даже обычного недужителя на данной заправке. Нет, недужителя ничего. Цистерна находится на жире, в открытой территории там. В любой момент все может вспыхнуть, загореться, взять. Третій автозаправний пункт, який перевірили активісти у Заводському районі, поряд з ринком Штраси. Сусідство торговельної площі і цистерн з диспальним розділяє лише бетонний паркан. Тут кордонівці знову заливають диспальне на 100 гривень. І знову та ж процедура. Просять фіскальний чек. Я зараз вам напишу чек від руки, тому що мені програмка сломалась. От у нас тут касовий апарат. Видите? У мене все працює, то все. А останній чек коли ви давали? Сьогодні утром. Остается, но я не имею доступа к кассовому, чековому аппарату, понимаете, здесь просто оператор. А вы кто здесь? Оператор просто. Я стажируюсь сейчас, а второй день. А сертификат качества есть? У меня нету, у директора есть. У меня ничего нет. І печатку на так званому чеку поставили підприємство, яке вже 9 років не працює. З грибного підприємства. Вона закрита ще з 2005 року. Чоловік стверджує, і заправка нібито давно не працює, а він займається її ремонтом. Отже, і пальне ніхто не продавав. Оператори, котрі відпускали пальне весь час, телефонували своєму керівництву. Але жоден не приїхав і документів не надав. Правоохоронці по трьох виявлених активістами фактах склали протоколи. Вони будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Заправні станції опечатали. На лице порушення статті 204 Кримінального кодексу України незаконний збут зберігання підзаконних товарів з метою збуту. Санкція статті предусматриває від 1000 до 2000 необлагаемых доходів громадян з конфіскацією обладнання та того, що вони виробили. Але крапку у цих справах має поставити все ж таки Феміда. До речі, за підрахунками експертів, у першому кварталі цього року бюджет України недоотримав з тіньового бензину більше 1 мільярду гривень. Немало втратить і Миколаївська область. Ми продовжуємо нашу програму. 22 червня в Україні відзначатиметься День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Це день вторгнення нацистських військ на територію СРСР, порушивши договір про ненапад 1939 року. Відповідно до німецького плану «Барбароса», війна повинна була тривати 1,5-2 місяці, а нацистська армія налічувала на той час на кордоні з Радянським Союзом 190 дивізій. І досі не встановлені остаточні дані щодо жертв цього найтрагічнішого періоду Другої світової війни. На Миколаївському некрополі чимало поховань радянських воїнів. Як ми, нащадки, зберігаємо пам'ять? Удалі у матеріалі. 22 червня 41-го року, майже четверта ранку, німецька артилерія та авіація нанесли несподіваний масовий удар по радянських військах. Цей наступ став початком бойових дій на Східному фронті Другої світової війни. Червона армія, мобілізована до західних кордонів, виявилася не готовою до такого розвитку подій і чекала наказу перейти у наступ і воювати малою кров'ю на чужій території за планом керівництва. Втім, згідно із висновками Українського інституту національної пам'яті, для багатьох українців справжня війна почалася задовго до червня 41-го, у вересні 39-го, коли Німеччина напала на Польщу і бомбила Львів, Луцьк, Тернопіль, Дрогобич та інші міста.
Український напрям з його економічним, військовим, природнім потенціалом у плані Барбароса був одним з найголовніших. Миколаївська область була окупована у серпні 41-го року. Більше 79 тисяч жителів області загинуло на фронтах війни. Віддали свої життя партизани, підпільники, громадяни в тилу. Миколаївський некрополь. На місці масових поховань радянських воїнів встановлені меморіали, стела. Зазвичай підтримкою у належному стані братських могил переймається комунальне підприємство «Ритуальна служба». Тут є захоронення времен Великої Отечественної війни, є братські могили, тут достатньо велике кількість героїв Совєтського Союзу похоронено, уважаємих людей, тому ми, як адміністрація ритуальної служби, приводимо ці всі могили, звісно, кожен рік і в течение року підтримуємо порядок. К 22 июня, которая буквально у нас не за горами, будут приведены все могилы неизвестных солдат, братские могилы героев Советского Союза, надлежащий вид. Проводится уборка вокруг памятника. У нас, в частности, такую мы внесли нотку, наша команда, которая пришла сейчас. Науковець Тетяна Губська вже чимало років досліджує історичну пам'ятку нашої громади – Миколаївський некрополь. Говорить, хвиля вандалізму і розкрадання, що накрила давнє кладовище, не оминула і могил часів вітчизняної війни. 22 червня – початок війни – сумна дата. Прийдуть люди, аби вшанувати пам'ять, але це не означає, що згадають кожного. За цю зиму кілька десятків табличок було знято, значить ми втратили кілька десятків імен. І восполнити їх навряд ли вдасться. Знімають для здачі на металолом. Весят они немного, но, наверное, тех, кто этим занимается, им хватает. Тем более они это делают постоянно. Зникає з могили табличка, зникає ім'я людини, відтак настає забуття. Ніде в світі подібної ситуації, як принаймні у нас, в Україні немає. Сюди цвинтар – це територія без охорони, без додаткового освітлення, без зайвих інвестицій і коштів. Кожна людина прекрасно розуміє, що не можна робити того, що заборонено, що може навести на себе величезний гріх і біду. В основному ухажують родственники. Меморіали і прилегаючі могили, можна сказати, що більш-менш на сьогоднішній день. Але пройде день поминовення, пройдуть ці пам'ятні дні. І до наступного, до 28 марта 2016 року, до освобождення міста, повірте, до цих могил ніхто не прийде, родственники бояться ходити. Потомки не всі знають, де похоронені їх прадіди. Тетяна Губська неодноразово зверталася як до владних структур, так і до різноманітних громадських, молодіжних організацій, політичних партій. Адже допомога у догляді за похованнями предків – ось де реальний прояв патріотизму і громадянської позиції. А ні, бажаючих знаходиться не дуже багато. Зламані і викрадені оградки, підкопи і провалля на похованнях, лихі люди на кладовищі, зарості кущів і дерев – все це у 21 столітті в центрі великого міста. І це реальний приклад того, як миколаївська громада ставиться до збереження пам'яті предків, які виборювали свободу 70 років тому. Ну і далі про наше майбутнє, про дітей. Заповітна мрія – для героїв нашого наступного відеосюжету – це мати справжню родину, батька і матір нарешті здійснилася. Шестеро хлопчиків і дівчаток цього тижня переселилися з Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей у справжні родини. Ну і для нас це також особлива подія, адже про чотирьох діточок ми розповідали у нашому спеціальному проєкті «Шукаю батьків», його автор Катерина Трегубова. Останні хвилини чекання, здається, не закінчаться ніколи. Ось-ось прийдуть батьки і почнеться нове життя, сповнене нових вражень і сподівань. А на згадку про центр реабілітації залишаться іграшки і добрі побажання директора центру Світлани Клюко. Разом з двома моїми тезками, Катеринами, загадуємо бажання, щоб все у дітлашні склалося щасливо у нових родинах. Хочу познайомитися з дітьми, которые есть в этой семье. А сколько у тебя будет братьев и сестер? Там три мальчика и три девочки, по-моему. Шестеро? Да. Здорово. А ты видела только родителей или кто-то приезжал из ребят? И сестру Амелию видела, и все. А так на фотографиях? У меня будет три сестры. Две старших, а одна младшая. Как ты думаешь, сложится у тебя отношения с твоими девчонками уже теперь?
родными практически сестры. Да. Намного лучше, чем в каком-то приюте или в інтернаті. І нарешті омріяна зустріч. Перші обійми, розмови. Тепер в нашій родині 5 дітей. Радієте ще? Так, радію дуже. Щасливі всі чекали на цю зустріч з ними, вони чекали на зустріч. Всі щасливі. Хочу, щоб виросли добрими людьми, щирими, щоб пам'ятали своє прошле, щоб гарно дивились у світле майбутнє, щоб не забували ці стіни, з яких вони вийшли, щоб могли взяти таких самих діток колись, як і самі, щоб Миколаївщина була без сиріт. Це те ж саме, що роди. Готуєшся, рожаєш, забираєш і любиш. У мене вдома ще 6 прекрасних діток, ще наш син. У нас є дочь 22 роки, у нас є внук, у нас большая-большая дружна сім'я. Я желаю, щоб у всіх були такі сім'ї дружні, крепкі. Дуже благодарна своєму мужу за підтримку, безконечну підтримку, за любов, яку він дає і нам, і дітям. В Біблії написано, що я Бог сирот і вдов. І хто приймає сироту, тот приймає мене. І це наш член сім'ї. І ми вже її сильно полюбили. Світланка дуже схожа на свою нову маму. Що цікаво, таке явище для багатьох прийомних сімей не дивина. Так і повинно бути. Ми ж повинні були понравитися друг другу. А хто, як не похожий чоловік, буде симпатичен другому. Самий першочередний план – це зробити її щасливою. Все. Понимаете? А що там буде, як воно буде? Дати їй сім'ю і дати їй щастя, якого у неї поки що не було. От і все. Я сама, в общем-то, воспитувалась з бабушкою, і це у мене було, як невиповнений мій долг, наверное. Я хотіла взяти ребенка, щоб я сама хотіла в сім'ю в своє время. От тепер я исполнила свою детскую мечту, тільки з другої сторони. Я даю сім'ю ребенку, ми з моїм мужем і з нашою дівчинкою. Вот взяли ребенка, чтобы взять, вернее, она пришла к нам, чтобы быть счастливой. Вот и все. Світланка просто не відходить від своєї старшої сестрички. Та й Оленка також просто світиться від радості. 5 років, там 6, там. Ну я дуже хотіла сестричку. Дуже хотіла сестричку. Ну що, мечта збулась? Да. Тому що діти отримали шанс зростати в справжніх дружніх родинах, радіють всі. Мы очень радуемся, когда эти дети вырастают в семьях, и они, в принципе, с этих семей не уходят. Они выходят замуж и остаются в семьях. Это очень благородно, очень приятно. И я считаю, что люди, которые берут, им просто низкий поклон до земли. А кроме этого, я хочу огромное спасибо и значение сказать государственным людям. Мы привыкли чиновники. Вроде бы как-то так сложно. Но хочу сказать, что это действительно большая, огромная работа. Работа, скажем так, органа опеки и попечительства. Я очень счастлива, что каждый ребенок приобретает семью. Я бы хотела, чтобы у нас в городе Николаеве было их миллион, этих домов семейного типа. Ну и поменьше, конечно, детей-сирот и детей, лишенных родительской опеки. Зараз в Миколаєві 5 будинків сімейного типу і 13 прийомних сімей. Батьки роблять все для того, щоб діти, які колись були обділені увагою і любов'ю дорослих, почували себе в родинах спокійно, щасливо і затишно. Катерина Тригубова, Ігор Дорошенко. Програма «Крапки над І». Що ж, дивіться програму нашого каналу «Шукає батьків» кожного вівторка. І, можливо, саме ви станете для когось з дітлахів, які втратили підтримку рідних, людиною, яка зігріє їх любов'ю, теплом і турботою. У нас на цьому все. Прощаємося з вами до наступної неділі. На все добре.